Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Руси, слава героям нашим предкам, нашим слава. Раніше хто мав право голосу? Мали право голосу лише ті по копному праву, хто мав сім'ю, жінку і щонайменше 5 дітей. Чому? Тому що це вже достатній відрізок часу і люди бачать. Якщо в нього нормальна хатина, нормальна садиба, поле, сад, тобто він показує, що він навколо себе вміє впорядковувати простір. В нього доглянуті діти, кажуть, о, гарно, в тебе такі файні діти, виховані, так, от, так радісно з ними бачитися, все вітаються, все так гарно, там щось перейдуть, допоможуть там і так далі, запитаються щось. То відповідно, зрозуміло, що він має право голосу. Чому тільки він, а не жінка? Тому що він і жінка то одне ціле. Одне ціле, і вони цілісно думають разом. То нащо робити гвалт, нащо кликати там купу народу, якщо можна скликати в 2 рази менше. То вже менше шансів, що перетвориться в НАТО. Психологію натовпу, то ми балакали неодноразово і про ту книгу «Психологію натовпу». Всім рекомендую прочитати, ознайомитися. Дуже легко читається, вона дуже легко написана ще в 1895 році. Або прослухати, є аудіоваріант, україномовний на Ютубі. Прослухайте, то не є так довго, там лише кілька годин. Однак там зразу ви будете бачити, чим народ відрізняється від натовпу. Для того, щоб це побачити, то ту книжку треба читати уважно. Тому і загострюю на тому увагу, загострюю. Кажу, уважно читайте, в першу чергу запитанням, чим народ відрізняється від натовпу. І тоді ми розуміємо, чим фізична особина. Фізична особина – то, власне, плумок. Плум – це і нині в польській мові це слово означає натовп. Плум. А плумок – це, власне, один з натовпу. Це фізична особина, це не людина. Це таке зомбак, бот, як тут нині кажуть. Він живе емоціями, якимись переживаннями, навіяними образами, то таке загіпнотизували, як загіпнотизували, і все. І нині так бачимо. Кучу натовпів. Натовп порохоботів, натовп зеботів, натовп там ще якихось. І поміж них є люди. Є. Ви їм подивитеся в очі, бачите, як в них світяться очі. Ви бачите, як вони посміхаються, як вони в радості живуть. Вони люди. І вони думають за народ. А натовп це таке. То ми про то говорили вже, є не одне відео, дивіться, роздумуйте, пишіть свої думки, свої враження. І ось, власне, щоб не було натовпу, то краще взяти одного, а не 2. З цілої сім'ї, з цілої родини. І то, виходить, менше шансів, що перетвориться в натовп, в якісь такі, як то нині і в Верховній Раді видно. Тобто ніби так, там все-таки є, так чи інакше там є і мудрі люди, і хороші люди. Однак часто густо навіть ті мудрі, хороші люди, вони вступають в такі просто глупі суперечки, ідіотичні, чи навіть бійки. Тобто коли навіть професор вливається в натовп, він перестає бути професором. І от на Верховній тій Зраді, то ми бачимо знову ж таки, як то відбувається. І навіть мудрі, хороші люди, вони мусять кричати, мусять себе поводити, як ті ж тлумки, аби їх почули, аби до них прослухалися. А якби там, власне, то було, як при нашому копному праві, то було зовсім по-іншому. Якби там сиділи витязі, ті, хто хочуть впорядкувати не просто свій простір, як то вибиралося, хто має хоча б 5 дітей і показав своїм життям, що він має в голові і в серці, вміє впорядковувати простір свого життя. То він має право голосу. Тоді вони зібралися і тоді вирішують. І кажуть, що для громади будемо робити, як діяти, як чинити. Так? А якщо він доріс, власне, у Варні, вже по тих сходинках еволюції доріс до рівня витязя, управителя, то він хоче впорядкувати не тільки свій простір, не тільки простір свій, а допомогти і сусіду, і допомогти на вулиці. І чим вищий рівень, тим він більше простору хоче допомогти впорядкувати. Помогти. Щоб всі разом взялися і він бере керує. То якби такі люди керували, при владі були, то би було природньо.
природньо для нашого народу, це є природньо. Ну, але якщо подивимося, то там переважно і не з нашого народу при тій так званій владі. Влада – це то, що владу. Це, власне, людина має знати свою варну, знати свій шлях. І тоді то може бути. А витязь, коли він відає, коли він розуміє, то він слухає відаючого, ще вище варна, так? Він слухає відаючого, він іде і питається. Відаючий чим далі, тим менше вже цікавиться якимись матеріальними процесами, його більше цікавить, як то звізди рухаються, як то душа, як то живе, як то допомогти душі, як то зцілити, як то знайти знання і передати їх. І відповідно спочатку він ще, грубо кажучи, спочатку він стає і зупиняє дощ, а потім йому навіть не цікаво вже зупиняти дощ. Він стоїть і радіє, і дощку радіє, і снігу радіє, і вітрові радіє, і грому, і блискавку радіє, все його радує. Ну а якщо хтось прийде, там сусіди, запитається, а як то зробити, щоб там град не побив мені там цей город? Ну то він навчить. Він навчить, йому навчити, то цікаво. Ось. Тож, відповідно, витязі, то як вони у віді, як вони, власне, розвиваються духовно, йдуть духовним шляхом пізнання, то вони слухають жреців, волхвів. Ну, але то нищилося, той наш відаючий, ту варну, то сотнями років нищилось. І не дай Бог було показати, де трошки відання. Ну і остаточно то нищилося вже при тих комуняках, при Сталіні, коли нищилися навіть ті, хто розумів, як порядкувати свій садочок, своє поле. То їх називали куркулями і висилали в Сибір, розстрілювали все, щоб людина була сліпа, глуха, тупа. Щоб вона навіть не розуміла, як без наказу когось, як то навіть свій город обробити. Поле. Все. Отак, щоб навіть свого господарства люди не могли мати. І тому, власне, однак то знання, воно все рівно живе в нашій крові, живе в нашій душі. Тому народ все одно тягнеться. Тягнеться до землі, тягнеться щось зробити. Тож, аби якомога швидше, якомога легше Відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Чуть світло рода Всевишнього, світовий батько прийди, мудрістю своєю осіни, мудрістю своєю наділи. Прийди разом зі сварогом і ладою, з богами рідними, предками світлими, спасеними Слов'янського. Прийдіть і силами своїми народ наш пробудіть, силами своїм народ наш благословіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом перуном огорніть, щитом сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, як опала, владовик святий, вогнем любов, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава світовиду, слава владі, богам рідним, предкам світлим, слава.